«Мам, тут так класно, пішли, хай бери на них». Він в такому хорошому настрої був. «Мам, все буде класно, ми все одно їх переможемо». Я говорила з мамою по телефону, і до неї прийшли з військкомату і сказали, що брата вже немає. Обставин я не знаю, надіюсь, колись дізнаюся. Дай Бог, щоб хлопці його вижили, які з ним в підрозділі були. Можливо, тоді я з ним зможу поспілкуватися і дізнатися. Своєрідна дитина, можна сказати, був такий спокійний, хороший, послушний. Зі мною це кругом, це що там треба допомагати, завжди він був зі мною кругом. От. Я по роботі трохи більше багато займалася по роботі, то він так з Лоркою, вона з сестричкою, вона більше організація, як то кажеться, що там придумає, що треба сказати, що там треба, куди йти робити. Він послушний був, він, може, там боявся по криші лазити, войнушки грати на криші двохетажного дому. Обично вона організовувала, то я пішли, і буду собачу, значить буду собачу, на кришу, значить на кришу. Він був як інженер-конструктор, знаю, що робив щось там, горіхокол там якийсь робив, там він ізобрітав, там все його там, що робив. В нього дуже все то, точні такі ці всі розписи, все це все, він там все дуже вичисляв. Дуже любить історію. І, напевне, ідеологічно він був більше підкований, ніж я. Він більше знав, де, хто, кого і чому потрібно забирати русню з нашої землі. Так сталося, почалася війна, він сам перед пішов в воєнкомат. Йому сказали, що йде в тероборону. Він тут в теробороні був по селі. Прийшли з воєнкомата, сказали, що їм треба на штаб інженера. Я кажу, це обов'язково. Нам дуже треба інженера на штаб. Я не стала перечити, мені треба було просити їх. Мені треба було просити їхати, йти, казати, щоб не ще їх. Ну, як мені син казав, він любив дуже історію. Дуже любив історію читати. Каже Толя якось, мам, знаєш, я перечитав історію, за всю історію, відколи Україна є, кожних 200 років, то росіяни, то хазари, там варяги, як там вони називалися раніше, вони мають напасти на нас, получити хорошенько, а потім приходять і розказують, ми ж ваші брати, ми ж хороші, чого ж ви нас не любите? Цей раз, каже, мамо, буде так само. Повір, каже, ми їх виженемо звідси, вони тут не будуть.